Чинного обряду визначають Різдво Святого Іоанна Хрестителя, одне з 12 найбільших релігійних свят. З цієї нагоди на території Хрестово-Здвиженського Манявського чоловічого монастиря, що на Івано-Франківщині, влаштували всеукраїнську єпархіальну прощу. Зібралося кілька тисяч вірян, урочисту літургію праву предстоятель ПЦУ Епіфанії. Більше розкаже кореспондент 5 Марта Шикула. Вона на зв'язку зі студією. Марта, вітаю тобі слово. Вітаю, колего. До чоловічого Хрестово-Здвиженського собору, що у Манявському монастирі, з самого ранку почали прибувати прочани із всіх областей України. Хтось приїхав сюди автобусами, хтось навіть два дні йшов пішки. Тут відбувається всеукраїнська єпархіальна проща. На обряд зібралися тисячі вірян із всієї України. Урочисту літургію влаштували до свята Різдва Іоанна Предтечі. Тут також паломники моляться за мир в Україні, просять Богородиці заступництва для своїх родин. Прошу пряму мову. Це місце надає енергії, надає спокою. Тут дуже відчувається Божа благодать. І всі проблеми, всі негативи світу цього залишаються десь там за брамою. Тут ти відчуваєш життя, ніби ти щойно народився. Ми самі прийшли з Коломийського району, йшли пішком, п'ятниця, субота. Вчора були на службі, цілу ніч тут були на це. Сьогодні на службі, але не відчувається ні втома, ні нічого. Чоловічий монастир названий в історії українським Афоном. Його заснували у 13 сторіччі. Нині тут відбувається урочиста літургія на честь свята Різдва Іоанна Предтечі, який за біблійним твердженням жив приблизно до 30-го року нашої ери і вважається хрестителем Месії Ісуса Христа. Службу у Манявському монастирі провів предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Прошу послухати, як це відбувалося. Боремось вже протягом 5 років. Там, на теренах Східної України, кожен день гинуть наші найкращі дочки і сини. Війна, на жаль, поки що не припинилася. Тому і зараз від нас залежить, куди ми будемо з вами рухатись. Бо бачимо, що є багато тих сил, які намагаються руйнувати нашу єдність. Руйнувати єдність не тільки в державі, але і руйнувати нашу церковну внутрішню єдність. Також прощу відвідав і п'ятий президент України Петро Порошенко разом із дружиною. Сюди приїхав, каже, молитися за Україну, за мир та незалежність. Також зазначив, що цей рік є особливим для церкви, адже Україна отримала Томос. Далі пряма мова. 400 років українці зносили молитву до Господа для того, щоб Він послав нам, українцям, свою державу, свою церкву, захистив нашу мову, захистив душу українців. Велика кількість людей, багато-багато тисяч людей, які прийшли до нашої церкви помолитися за Україну. І сьогодні я був разом з ними, разом з Мариною. І ми також молилися за Україну в цей святий день. День народження Іоанна Предтечі. Така святкова та урочиста літургія у монастирі відбувається щороку, 7 липня, на свята Різдва Іоанна Предтечі. Колего?